Дев'ятикласник з Севрюків щодня приходить до хати, де мешкав зі своєю матір'ю, годувати живність. Хлопцю 14, та він всьому дає раду і навіть, каже, вправно доїть козу Білосніжку. Продемонструвати процес на камеру юнак посоромився. Він розказує, господарює тут сам від 24 грудня. Тоді його мати, яка має ментальні порушення і другу групу інвалідності, подалася до столиці. Син, говорить, просив, аби не їхала, та мати не послухала і сказала, повернеться, коли той продасть кіз та домашню птицю. Юнак перебрався жити до бабусі, офіційного опікуна своєї матері. 74-річна Віра, в хаті якої немає газу, готує обід і запевняє, онуки доглянуті і не голодні, та їм потрібні одяг, взуття і сучасні гаджети. Без них сьогодні неможливе дистанційне навчання. Бабуся каже, донька втекла з Севрюків і загалом Красилівського району через борги перед кредиторами. Ото її те кредити заїли, вона хату виставила на продаж. У яких банківських установах донька позичала гроші, на що і скільки, її мати-опікун, каже, не знає. Дали кредиту. Як вони її без рішення мого дали їй кредит? Да, вкрасили її в банку. Я не знаю, який банк, бо вона мене не брала. Останнє місце перебування доньки, каже Віра, був Київський центральний вокзал. Звідти, з телефону чергового, вона востаннє дзвонила. Її батько каже. І вкрали телефона. То чуєте, дзвонить до мене, я не маю що їсти, вийшли мені гроші, може я приїду. Віра звернулася в поліцію з проханням розшукати доньку. У хаті, де вона мешкала з сином, є лише одна фотографія господині. Решту мама знищила, каже молодший син. За його словами, мати хворіє не один рік та має групу інвалідності. Бабуся Віра каже, соціальну допомогу на двох синів, 14-річного і 16-річного, донька все ж отримувала сама. І тепер її онуки залишаються без грошей. Право опікуватися хлопцями, каже начальниця служби з прав дітей Ольга Тимченко, слід було переоформити на бабусю одразу, як матір визначили недужою. Та додає, протягом усіх цих років сільська рада жодного разу не повідомила про ситуацію в родині. Особою, яка мала б повідомляти про якісь такі речі, де діти опиняються в складних життєвих обставинах, це сільська рада. Але протягом цих років нічого абсолютно ми не знали про цих дітей, так що там якісь є проблеми. Юрій Шкроба, який був сільським головою в Севрюках протягом останніх 5 років, у телефонній розмові сказав, ніхто з родини не звертався в сільську раду з приводу переоформлення документів на опікунство над дітьми, а поведінка їхньої матері не викликала занепокоєння. У школі, де навчалися брати і де досі навчається молодший, кажуть. У нас немає компетенції втручатися в особисте життя батьків самих дітей. У нас не було підстав вважати, що була скрутна ситуація, оскільки дитина завжди мала шкільне приладдя, була одягнена. Ольга Тимченко говорить, часу згаяно багато та зарадити ситуації можна. І додає, уже почали збирати і оформляти документи на позбавлення матері батьківських прав та визнання опікуном хлопців їхньої бабусі. Допомагати в цьому обіцяє староста села Вікторія Дух. Як же, що буде від нас залежати, ми все, будемо старатися допомагати їй. Тим часом 14-річний хлопець вірить, його маму розшукають і вона повернеться додому. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.